А в синьому трико також представник Узбекистану Абдулаєв. Поборолися в Узбекистані і приїхали до Києва, щоб поборотися ще в Києві. Триком трико вийшов. Починаємо. Давай, все, пошли, починаємо. Пускай заклеюємо. А якщо все начинаємо? Починаємо. Починаємо. Мабуть, дуже добре знають один одного спортсмени, тому так не спіша. Вирішили ще раз придивитися один до одного. Можливо, на цих змаганнях між ними щось буде по-іншому. So the final part of our today's competition was open on demand. Зауваження за пасивне ведення отримає представник Узбекистану в червоному трико. Отримав Activity Time. On the mat scene in the weight category of 57 kilograms freestyle wrestling. There is the bout between Nodirjon Safarov, Uzbekistan, and Gulamjon Abdullayev. Програє один бал за пасив. On the mat D, there is the battle of wrestlers in the category, in the weight category of 50 kilograms women wrestling. Ukrainian wrestler Oksana Livach and Polish wrestler Anna Lukasiak. Намагається завершити свою атаку Сафаров. Але поки що бачимо, вдало захищається Абдулаєв. Вирішив не фантазувати, просто виштовхав свого суперника за килим. І відновив паритет 1-1.
Отже, перерва завершилась. І розпочинається другий період. Будемо бачити ще спробу виявити чемпіона в цій ваговій категорії. Набілими ДМ. Я справлю вибору, буде муструє заслужений майстер спорту Оксана Лівач. Вона чемпіонка Європи, призер чемпіонатів світу і має ліцензію на Олімпійські ігри в цій ваговій категорії. Представляю яскраву школу Львівщини, а саме школу Львівської жіночої боротьби. Поки що бачимо, спортсмени думають, як отримати вирішальну перевагу. Трішечки швидше подумав Абдулаєв. Оксані Лівач для отримання перемоги залишилося один бал. А це вже була цікава атака. Секундує зі зміною направлення. І перевага синього вже в 3 бали. Заслужений майстер спорту, призер Олімпійських ігор Андрій Статник. Перемогла Оксана Лівач на Кіаніде і стала переможницею 24-го Київського міжнародного турніру у ваговій категорії 50 кілограм. Намагається підігратися Сафаров. На останніх секундах, але поки що досить невпевнено. Знову контратаку робить Абдулаєв. Хитрум, перехитрив він свого суперника. Остання спроба. І знову краще в цій позиції Абдулаєв. Він перемагає і стає чемпіоном 24-го Київського міжнародного турніру, присвяченого ветеранам боротьби, видатним тренерам і спортсменам з України. Б. Перемогу здобув Довзарія Турцумія, діючий чемпіон світу, стає переможцем Київського міжнародного турніру. Груфія. На Калиниці перемогу здобув Голоджан Абдулаєв, Узбекистан.